переживайте так, ми щось придумаємо. Давай я з нею поговорю. Та що ми придумаємо? Ти що не розумієш? Мене відраховують з інституту. Моє життя скінчилось. Що з тобою? А, мабуть, це голка. Я не помітила, як вона випала. Ірусь, дивись. Знову знайшлась. Галина сама виховувала доньку Іринку. Дівчинка росла розумною, але мала різкий характер. Нещодавно вона розійшлася із хлопцем і зовсім запустила навчання. Це дуже турбувало Галину, а коли донька повідомила, що її пообіцяли відрахувати з коледжу, жінка побачила у неї криваві сльози. Це видіння налякало Галину, і вона поїхала за допомогою до бабусі. Період у неї такий, складний. Я її підтримую, як можу. Але якщо виженуть з інституту, платне навчання не потягнемо. А до мене чому прийшла? Можливо, у вас є якесь зілля, заговір, можна сказати, щоб покращити навчання Іринки. Знання заговорами та зіллям не отримують. Катю, принеси мені яблуко. Розумієте, я сама її виховую все життя. Вона, звісно, старається, як може. Просто період такий. Ось, бабусю. Візьми це яблуко. І потримай, про доньку свою подумай. А потім віддай мені. Я дуже хочу, щоб у моєї Іринки все було добре. Я бачу, що скоро ваша сім'я стане більшою. Та ні бути такого не може. Іринка у мене така сором'язлива, та й хлопця у неї немає зараз. Та ні, там нічого такого бути не може. А я й не кажу про твою доньку. Ти ще й сама можеш бути щасливою, якщо передчасних висновків не робитимеш. Та я то таке, не до себе мені зараз, аби доньку на ноги поставити. Це для мене найважливіше. Ви можете мені допомогти? Бачу, маєш зробити так, як донька твоя попросить. Бо інакше донька з відчаю може з дому піти. Як дослухаєшся до доньки, лише тоді усім вам добре буде. Зрозуміла? Так. Після розмови з бабусею Галина вирішила сама допомогти доньці із навчанням. Але в неї нічого не виходило, адже дівчинка зовсім не сприймала матір як вчителя. Десь у нас тут були формули. Мам, смієшся? Я цього ніколи не вивчу. В мене в голові каша. Синуси, косинуси, інтеграли. Ну як не вивчиш? Вивчиш. У тебе завжди були високі оцінки з математики. І твоя бабуся була? Бабуся була, а я не в неї. Я тупа. І Макс мене кинув, тому що я тупа курка. У них всіх є репетитори, а я сама не тягну. Ну, який репетитор, Ірусь? У нас копійки зайвої немає, ти ж знаєш. Ну, тоді я кину інститут і поїду працювати. Он Любка в Італії вже півроку працює, і все добре. Стоп! Навіть чути про це не хочу. Хочеш репетитора? Буде тобі репетитор. Мам, дякую. Я заради цього навіть готова відмовитись від кишенькових. Якщо хочеш, так і буде. Ми щось придумаємо. Дякую. Галина згадала слова бабусі, тому вирішила задовільнити прохання Іринки і найняти репетитора. Хоча жінка розуміла, що їй буде дуже складно знайти гроші на оплату додаткових уроків. За порадою колег з роботи, викладача знайшли швидко. Олег Миколайович нещодавно переїхав у їхнє місто, тому брав не дуже багато грошей за уроки. Та й за відгуками гарно викладав. Це найбільше підходило Галині. Саме таким я вас і уявляла. Дякую, дуже приємно.
То ми математикою будемо займатися з вами? Ніщо ви. Дочка чекає у вітальні. Проходьте. Минув тиждень. Результати занять із репетитором не змусили себе чекати, і у Іринки покращилися оцінки з математики. Галина щиро раділа досягненням доньки. Так, тут все просто. І як до мене це раніше не доходило? Як добре, коли навчання дається із радістю. А я вам чай з печивом принесла, бо ви вже запрацювались. Олег Миколайович, чай з маминим печивом – це така смакота. Спробуйте. Ой, мам, я тобі зараз допоможу. Нічого страшного, Ірусь. Принеси нам чашечки. Зараз. Давайте я вам допоможу. Дякую. Знову голка загубилась. Я постійно її гублю. А потім боюсь, щоб ніхто не вколовся. Та нічого страшного, я теж завжди колюсь, коли шию. Іринці дуже подобається заняття з вами. Як ви тільки знаходите підхід до дітей? Та нічого складного. Я ж вчитель. І до того ж, люблю свою професію. І коли є своя дитина... О, знайшов. Дякую. Виходить, ви не тільки... хороший вчитель та батько, а навіть турботливий чоловік. Повезло вашій дружині. Я вдівець. Ой, пробачте. Та нічого. А ось і чашки. Давайте чай пити. Галина почала помічати, що вчитель Іринки дуже подобається їй, як чоловік. І саме тому жінка намагалася не пропускати занять доньки. Але того дня жінка затрималася на роботі і переживала, що не застане вчителя у себе вдома. Ой, пробачте, ви вже йдете? А я думала, ми не зустрінемось сьогодні. А я теж на вас сьогодні чекав. А як ви дивитесь на те, щоб прогулятися зі мною сьогодні разом? Сусідка забере сьогодні мого сина зі школи. Ні, ну, в неї є і свій син. Такого ж віку, як мій. Малі просто хочуть погратися. А в мене сьогодні перший вільний вечір за багато років. І, ну, то як що, до прогулянки? Не можу. Відповісти вам відмовою. Галина із Олегом Миколайовичем чудово провели вечір. І їм зовсім не хотілося прощатися. І в нього вийшло. Вашому сину неймовірно пощастило із батьком. Ну, хоча б з батьком. Пробачте, а як довго ви живете без мами? Та майже все життя. Вона ніколи не цікавилась сином. Не розумію, як так можна. О, ми вже прийшли. Так швидко промайнув час. Мені було дуже приємно провести з вами цей час. Може, перейдемо на ти? Дякую тобі за цей чудовий вечір. Галина вперше так пізно повернулася додому. Вона думала, що Іринка вже давно спить. І чого ти так пізно ще не спиш? Тебе чекала. Переживала. Ти нічого не хочеш мені розказати? З ким ти гуляла така щаслива? Ти не повіриш. З одним дуже хорошим і розумним чоловіком. Все ясно. То кажи вже, щоб Олег Миколайович до нас переїжджав. Так усім буде простіше і спокійніше. Ну що ти таке придумала? Ми лише один раз погуляли. Ти ж пам'ятаєш, у нього є син. І що? Я давно собі хотіла молодшого брата. Ще й зекономили б на репетиторі. Ой, мама, я така рада за тебе. Галина була щаслива, що донька схвалює її стосунки з Олегом Миколайовичем. І вони стали частіше зустрічатися. Минув майже місяць.
Одного разу чоловік запізнювався на зустріч, і жінка помітно нервувала. Щось сталося? Чому ти так довго? Виникли непередбачувані обставини. Я можу якось допомогти. Я навіть не знаю, як пояснити. Ну, кажи вже. Тиждень тому в мене зламалася пральна машинка. А хазяйка каже, що ремонтувати не буде. А сьогодні мене викликала вчителька Артурчика і сказала, що він ходить в кофті з плямами. Я перу руками, але ж воно не так добре виходить. Так у нас є пральна машинка. Я ж не можу ходити прати речі до вас. Я їй сказав, що буду шукати нове житло. Кинувся, а ціни просто божевільні. Мабуть, прийдеться піднімати плату для учнів. Я не знаю, що робити. Вибач, що виливаю на тебе свої проблеми. Послухай, ви можете переїхати до нас жити. У нас є вільна кімната. Та Іринка буде рада компанії Артурчику. Вона завжди мріяла про молодшого братика. Ти серйозно? Я навіть не знаю. Я б хотів, щоб це відбулося якось інакше. Але якщо ти не проти, я був би щасливий. Тільки якщо ти дозволиш мені оплачувати усі комунальні. Невдовзі Олег Миколайович із Артурчиком переїхали до Галини. І вони вчотирьох почали жити, наче одна дружна сім'я. Ну як? Не здала? Відмінна! Вітаємо! Я ж казала тобі, що ти у мене найрозумніша. Галина була неймовірно щаслива. Вона вирішила поїхати до бабусі, щоб подякувати за пораду та передбачення. Вчора Іринка склала іспит з математики на відмінно. Дякую вам. Це спеціально для вас вишила. Якщо чесно, ви коли сказали, що наша сім'я збільшиться, я вам не повірила. Ви були праві. Ось дивіться, нас вже четверо. Ось Артурчик, Іринка, Олежик. Я така щаслива. Рано ти радієш. В сенсі, я ж все зробила так, як ви сказали. Вчора Артурчик ненароком мене мамою назвав. Ніколи ти не будеш для нього мамою, бо в нього є своя. Але ж Олег сказав мені, що він вдівець. Він тебе обманув. Дружина його жива. Але бачу, не все так добре, як тобі здається. І в цьому є і твоя вина. Яка вина? Я щось не так роблю? Ти вишивати любиш. І часто голки губиш. Погана це прикмета. Якщо губиться голка засиленою ниткою, це може призвести до розлуки з близькою людиною. Ой, а я постійно гублю. Потім не пам'ятаю, куди їх кладу. Хоч бери і записуй. От від того всі твої проблеми. Ледь доньку не втратила. А тепер можеш з коханим розлучитися. Що ж робити? Маєш купити собі голочницю. Встромиш туди всі голки, які є вдома. І скажеш заговір, який я навчу. І слідкуй, щоб усі голки з нитками там лишалися. Я все зроблю. Це допоможе? Допоможе. І тоді все налагодиться. Дорогою додому Галина одразу купила красиву голочницю, в яку позбирала усі свої голки. Окрім однієї, яку жінка все ніяк не могла знайти. Артурчик, ти вдома? Артурчик! Де мій син? Щось сталося? Мені сказали, що його забрали зі школи. А, так Іринка йшла з навчання і забрала Артурчика, щоб прогулятися в парк. Ну, ти ж знаєш, як вони люблять гратися. Не бачу тут великої проблеми. А я бачу, бо я не дозволяв їм відпускати мого сина з іншими особами. Іншим особам це кому? Боїшся, що за ним приїде твоя дружина? Звідки ти знаєш? І коли ти збирався мені розповісти? Збирався, але зараз не на часі. Треба знайти Артурчика. Мені телефонували знайомі. Вона вже в місті. Галина вирішила спершу заспокоїти чоловіка, знайшовши сина.
а вже потім поговорити із ним. Вони разом пішли до парку, де зазвичай любила гуляти Іринка з Артурчиком. Іра, де Артурчик? За ним прийшла мама. Але ж я думала, що вона померла, а він її упізнав. Як то могла його відпустити? Вона його забрала. Не кричи на неї. Куди вони пішли? Вони так швидко сіли до машини, що їй не встигла їм нічого сказати. Я досі в шоці. Мам, що взагалі відбувається? Галина бачила, як Олег переживає через появу матері Артура і дуже хотіла знати правду. На наступний день жінка приїхала до бабусі. Так, як ви казали, я одразу купила голочницю і поскладала туди усі наші голки. Тільки однієї не знайшла, тому не встигла провести обряд. Потім прийшов Олег, він був такий переляканий. Бачу, що хлопчикові нічого не загрожує. Він зі своєю матір'ю у безпеці. Підкажіть бабусю, як його знайти? Олег не переживе, якщо втратить сина. Я підкажу тобі, як знайти хлопчика. Але ти спочатку маєш знайти останню голку і на місце її покласти. Тоді все станеться якнайкраще для вас. Добре, я все зроблю. Візьми три жмені пшона і насип на тацю. Бачу, що хлопчик недалеко від вас. Він у будинку, який має 9 поверхів. Поруч лікарня та стадіон. Я знаю, де це може бути. Прийдеш завтра до того будинку о 2 годині дня. Там хлопчика і зустрінеш. Але маєш іти туди сама. Інакше і хлопчика не знайдеш, і щастя своє загубиш. Катю, принеси мені оберіг, той, що я на молодик замовляла. Але ж як я поясню його мамі, хто я така і чому мені можна вірити? Ось, бабусю. Коли побачиш хлопчика, одразу одягни йому на шию цей оберіг. Це допоможе захистити дитину від поспішних рішень матері. Дякую, баблюб. Повернувшись додому, Галина вирішила в першу чергу знайти останню загублену голку. Але це їй ніяк не вдавалося. Збрехав тобі про дружину. Просто те, що вона покинула нас з Артурчиком, рівноцінне її смерті. Вас з Артурчиком? Але ж вона повернулася за сином. Повернулась. Та вона майже рік про нього навіть не згадувала. Ми ж не одразу переїхали в інше місто. Лише тоді, коли її новий захотів, щоб вона записала дитину на нього. Тобто мені потрібно написати письмову відмову від мого сина. А я так не можу. А навіщо це їм? Виявляється, він не знав, що у неї є син. А він людина вже досить стара, і своїх дітей в нього немає. Ось він і вирішив, що Артурчик буде йому за спадкоємця. З його прізвищем. Але вона не має права так чинити з тобою. Тому ти розумієш, чому дружина для мене померла? Розумію. Але не хочу, щоб ти коли-небудь мені брехав. Я обіцяю. Це було вперше і востаннє. Ой. Ось. Знайшла.
Гостра згуба моє життя не ламає, зі мною мою долю залишає. Що? Тепер у нас все буде добре. І Артурчика ми обов'язково знайдемо. Наступного дня, рівно о 2:00, Галина прийшла до будинку, на який їй вказала бабуся. Там вона дійсно побачила Артурчика і була неймовірно рада зустрічі з хлопчиком. Тетю Галю, я тут з мамою гуляю. Добре, добре, сонечко. Тут тато тобі подарунок передав, щоб захистити тебе від усього поганого. Ну, як подобається? Геть від мого сина, ви хто така? Зачекайте, будь ласка. Я знайома Олега. Я хотіла вас попросити. Олег, він, знаєте, він найкращий батько у світі. Він жити не може без Артурчика. Не забирайте у нього сина. Хто який батько, це наші з Олегом справи. І не вам у це втручатися. І що це ви таке одягнули Артурчику? Мамо, не треба, це подарунок від тата. Коли ми вже підемо до нього? Я так за ним сумую. Підемо, сонечко, підемо. Хоча, знаєте, ви праві, ми не можемо з Олегом так вічно ховатися один від одного. Треба в усьому розібратися. Скажіть, щоб він мені подзвонив увечері. Дякую. Тим же вечором Галина поговорила з Олегом та вмовила його зателефонувати дружині. І вже наступного ранку він зустрівся із Світланою. Вони домовилися про розлучення, при якому чоловік не буде позбавлений батьківських прав. Невдовзі Олег одружився із Галиною, і вони зажили щасливим життям. На вихідні та канікули Артурчик приїжджав до них, і вони всі разом весело проводили час. Бабуся каже, не можна губити голки із засиленими нитками. Якщо така голка зникає, це може призвести до розлуки із близькою людиною.